Стосовно шепетівки, то там перебуває рішення суду, де боржник майже 3 роки не сплачував дитині жодної копійки. Даний виконавчий документ до нас надійшов із Тернопільщини за належністю, оскільки боржник змінив місце проживання. І завдяки нашим діям по арешту і розшуку даного транспортного засобу, останній зараз вилучений у боржника, готується його визначення вартості і майно перейде на реалізацію. В результаті відкритих торгів в системі СЕТАМ майно буде реалізовано і кошти підуть на погашення заборгованості, яка зараз станом на сьогодні становить понад 33 тисячі гривень.